з цієї кисневої рампи по кисневопроводу йде кисень, головний лікувальний корпус. У нас було 18 точок. Після того, коли була об'явлена оця програма COVID, ми додали іще 24. Такий вигляд має киснева станція Новоодеської центральної районної лікарні. Олександр Дзюба відповідає за подачу кисню до відділень, де лежать хворі з COVID-19. Запаси поновлюють щодня. На добу хворому необхідні 3 балони. Кисневе забезпечення лікарні здійснюється за рахунок кисневої рампи, яка містить в своєму підключенні 6 балонів. Ми так розраховуємо, що у нас 3 в роботі і 3 в резерві. Інфекційне відділення. Воно не під'єднане до станції. З минулої середи тут, на стаціонарному лікуванні, перебувають Лариса Сичик разом з мамою та сестрою. Жінки з Нової Одеси. Коли відчули, що погано себе почувають та зафіксували високу температуру, звернулися до лікаря. Зробили тест, він показав позитивний результат. Дихати їм допомагає кисневий концентратор. Нам надаються ліки безкоштовно. І, в принципі, прогрес є, покращення є. Якщо є необхідність, важке затруднення з диханням, то під руками весь час, апарат під руками. Ти в будь-яку хвилину можеш подихати. Особливо вранці, протягом дня ми користуємося ним, то дихання більш таке легке. А вночі трошки показники падають, тому зранку включаємося і починаємо дихати. З 12 жовтня лікарня перепрофільована у ковідний госпіталь першої лінії. Важких хворих кладуть до інфекційного відділення. З легкою формою чи пневмонією – до терапевтичного та хірургічного. Пацієнти знаходяться у окремих боксах, говорить лікар-інфекціоніст Юрій Курій. Відділення у нас розміщене на 15 койок. На даний час знаходиться 13 чоловік. 9 з ковідом, 4 підозри. Хворий одягає масочку. Тут у нас є ззаду пульсиметр, тут ми включаємо. Він ззаду показує нам пульс і сатурацію. Лікарня придбала 22 концентратори, кожен з яких коштував близько 38 тисяч гривень. Все для облаштування додаткових точок кисневого доступу. Це було умовою Національної служби здоров'я України для отримання ковідного пакету, говорить головний лікар Новоодеської центральної районної лікарні Микола Коваленко. Лікарня заключила договір Національної служби здоров'я, виконали ті умови, які були необхідні. Для цього це встановлено додатково 25 точок кисневого доступу. До цього у нас було 19 точок, ми 42 точки кисневого доступу на сьогодні маємо і закупили 22 концентратора. До цього в наявності у нас було лише 3. Відкрили ми 80 ліжок, розраховані для лікування ковідних хворих та підозрюваних на ковід, 80 ліжок, забезпечені на 85%. Працюють з ковідними хворими 4 команди – 2 лікарі, 4 медичні сестри і 4 санітарки. Головний лікар говорить, медпрацівники застраховані і отримують 300% надбавку, згідно постанови Кабміну. Також Новоодеська міська рада забезпечує лікарів безкоштовними талонами на проїзд у громадському транспорті. За жовтень місяць нам були здійснені доплати медичним персоналом, який працює з ковідними хворими в розмірі 617 тисяч до 300% згідно постанови Кабінету міністрів. Відповідно, ми відпрацюємо, завідувачі відділенням подають рапорти на ім'я головного лікаря, начмет перевіряє і ми здійснюємо відповідно дані доплати. Всього у Миколаївській області перепрофілювали 6 медичних закладів з багатопрофільних на ті, що приймають ковідних пацієнтів. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.